Із Шотландії переносимось до Данії, країни казкових фьордів, фахверкових будиночків і чарівних замків. Ця країна прихистила від війни 40 тисяч українців. На яких умовах та як навчаються наші діти в Данії, дізнаємось просто зараз. П'ятнадцятирічний Кирило вправляється у тирі. Це один із позашкільних гуртків для дітей у Данії. Хлопчик з батьками та двома братами восени минулого року евакуювалися з Києва. Його мама раніше працювала у данській компанії, і колишні роботодавці зголосилися допомогти сім'ї. Спочатку ми жили ми жили кілька тижнів в Сондеборгу. Спочатку, а потім другі дачани нам сказали. Ну, яких ми також знали, вони нам теж запропонували тут на острові Фюн, у нас ще була можливість жити. І ще одні запропонували Варди, от там, де ми зараз знаходимося. У Данії вже осіло приблизно 40 тисяч українців. Більшість з них перебувають під тимчасовим захистом. З ним переселенці, серед іншого, мають вільний доступ до освіти, починаючи з дитячого садочка. З 12 місяців, коли в дитині, вас вже фактично будуть, так скажемо, обережно заставляти, щоб ви дитину віддавали в садочок. Чому? Тому що ви маєте також певні, скажімо, зобов'язання перед комуною, коли ви, наприклад, приїжджаєте сюди і отримуєте статус як переселенця. Тобто ви повинні, там, наприклад, ходити в школу, ви повинні активно шукати роботу, тобто ви повинні все робити для того, щоб ви самі себе могли забезпечувати. Відповідно, коли у вас є ось такі немовляти, то ви повинні їх віддавати в садочок. Так, це правда, з 12 місяців це абсолютно, навіть раніше, з 9 місяців можна вже віддавати. В Данії є як звичайні дошкільні навчальні заклади, розташовані в місті, так і лісові, тобто на природі. Є, наприклад, безпосередньо садочки, які знаходяться в лісі. Ось діти, коли там граються, вони там бігають по лісі, дихають свіжим повітрям. Тобто в них фактично немає ніяких обмежень стосовно того, як вони проводять дозвілля. Їм дозволяють навіть там купатися в калюжах, дощ іде, вони все одно йдуть на вулицю. Немає різниці, дощ, сніг, мінімум там 2 години, якщо я не помиляюся, всі на вулицю діти виходять. Тобто це обов'язково. Навчання в школах починають з 6 років. Учні обов'язково повинні закінчити щонайменше 9 класів. Українські діти зобов'язані фізично відвідувати місцеві навчальні заклади. За цим суворо слідкує місцева влада. Наприклад, якщо діти не будуть ходити в школу фізично, і вони ризикують тим, що батьки їхні будуть платити навіть не то, що платити в них може і не бути з чого. Просто вони будуть недоотримувати, наприклад, ті самі грошові компенсації. Усі 3 хлопців Наталії ходять до місцевих шкіл. Щоправда, усі навчаються в різних закладах. Менший син був в українському класі в місті Оксбуль. Другий син був в Варди кампусі в українському класі. А старший син був в міжнародному класі в Варди-кампусі, а потім він вступив до гімназії. Багатьох українських школярів взяли до інтеграційних класів. Вчителі там намагаються якнайшвидше навчити дітей данської мови. Ці класи діляться на 3 категорії, тобто це є перша категорія, це в основному є з 6 до 8 років, друга категорія це є з 8 до 12, і третя категорія це є фактично там з 12, 13 до 17. Знову ж таки, трошечки визначають по тому рівні, на якому є дитина. Це також є такий дуже маленький індивідуальний фактор. Є ще варіант оминути інтеграційний клас, але тоді потрібно скласти іспит до міжнародної школи. Там навчання проводять переважно англійською. Це в основному вже старші діти. Якщо, наприклад, в них розмовний рівень і, скажімо так, граматика англійська дозволяє, вони можуть іти в таку міжнародну якби школу. Крім того, усім дітям в школах зазвичай видають ноутбуки чи планшети. На них діти працюють на уроках і забирають додому. В данських школах не дають домашніх завдань. Виключення складають тільки старші класи. Вони можуть задаватися це вже, скажімо, трошки в таких старших класах, і це не зовсім там десь. В них завжди в дітей є можливість це все зробити під час навчання, ось в школі. Але коли вони не встигають, то вони можуть, в принципі, це додому забрати і вдома це допрацювати. Але такого терміну, як домашнє завдання, як ми привикли, що в нас таке, то такого фактично немає. Також багато уваги в данських школах приділяють фізичному вихованню. Майже щодня у школярів є урок фізкультури, а після закінчення всіх уроків є чимало гуртків. Заняття в тирі, басейн, шахи і гімнастика.
вони мають можливість після школи залишатися в цьому групі продовженого дня, там, де в них є Sony PlayStation, там, де в них є велосипеди, там, де в них є можливість, наприклад, грати баскетбол, волейбол, дуже багато різних можливостей. Є клуби, це вже для таких трошки старших дітей, там, наприклад, 10 плюс 12, навіть від 12 років для є клуби безпосередньо. То, так що вони також мають можливість після школи піти в цей клуб, теж там Sony PlayStation, вони вже там щось можуть готувати, їжу якусь собі їсти. У них там може бути якийсь маленький такий, скажімо, парничок, де вони садять якусь траву, вони можуть робити якісь досліди, в них є скейтборди. Навчання в університетах Данії для іноземців платне. Проте чимало вишів пішли українцям на зустріч. Дуже багато університетів, ось, наприклад, в Орхусі є великий університет, який фактично навіть, скажімо, виділив окремого лідера, який тачанина, який приймав, наприклад, заявки від всіх, скажімо, українців, які мали бажання вчитися в університеті, і це вже індивідуально все вирішувалось на співбесідах, що вони можуть запропонувати. Усім трьом синам Наталії подобається у їхніх нових школах, адже система освіти в Данії націлена на дітей. Вчителі намагаються розвивати у кожному школярі особистість, виховують вічливість, готовність прийти на допомогу та навчають критично мислити і не боятися висловлювати свою думку.